Змагання із футзалу тривають. Якою була одна із ігор, бачила наша знімальна група. Увага на екран. У відкритому чемпіонаті про дівчини з футзалу змагалися футболісти групи А із села Суходоли проти команди Січ із села Заболоці. Гра була досить насиченою. Подивитися на турнір та вболівати за улюблену команду у цей день зібралося чимало людей. За підсумком змагань, гравці ФК Суходоли вирвалися уперед із рахунком 5-4, здолавши суперника. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди Онлайн».